Вітайте у нашій студії ранкового гостя. Це Юрій Семченко, начальник управління з питань фізичної культури та спорту Херсонської обласної державної адміністрації. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Ну і дійсно вже завтра всі херсонці, мешканці області, сподіваємося, із величезним задоволенням долучаться до відзначення Дня фізичної культури, спорту, дійсно свято здоров'я, сили і краси. Ну і менш ніж три тижні назад завершилися 31-ші літні Олімпійські ігри. За їхнім перебігом ми спостерігали захоплююче дихання, адже у Ріо-де-Жанейро були і наші херсонські спортсмени. І як начальник управління, як оцінюєте їхні досягнення на цих змаганнях? Ну, ви знаєте, перш ніж коментувати і оцінювати результат на змаганнях, я хотів би підкреслити, що потрапивши туди, на Олімпійські ігри, ці спортсмени вже продемонстрували свій високий рівень. Пройшовши жорсткий кваліфікаційний відбір, на етапах якого відсіялись тисячі спортсменів з різних країн, вони, ці спортсмени наші, херсонські, 8 було їх на Олімпійських іграх, уже підтвердили свій високий рівень. А якщо говорити мовою цифр, то як ми оцінюємо результат? За кількістю учасників, тобто за кількістю ліцензій на Олімпійських іграх, Херсонська область посідає 11 місце в Україні. Ми із своєї групи областей, за якою нас оцінює Міністерство спорту, є лідерами за кількістю областей, за кількістю ліцензій. Якщо говорити про здобутки, то херсонські спортсмени... Ми десь посерединці, якщо це 24 тільки, області. Це, так, але це тільки за кількістю учасників, а за кількістю медалей і взагалі за результатами, то здобувши... Наші херсонські спортсмени не здобули, на жаль, олімпійських медалей, але посіли 3 четвертих і 3 шостих місця. І це в рейтингу областей виводить Херсонську область на 9 місце. Розумієте? Сьогодні треба чітко розуміти, що в сучасному спорті, тим більше на Олімпійських іграх, різниця між призовим третім місцем і п'ятим, а тим більше четвертим, вона дуже незначна в межах статистичної похибки. Тому в окремих видах спорту ми були лідерами і реально претендували на медалі. Але сьогодні, можливо, навіть статус фаворита, він дещо навіть заважає на Олімпійських іграх, чим допомагає. Тому ми оцінюємо результат наших херсонських спортсменів як достойний, успішний виступ. Тим більше, що ми потрапили до десятки кращих областей України. Ну, будемо відверті, все це сталося завдяки, в першу чергу, ентузіазму і тренерів, і самих спортсменів. Тому що, якщо чесно, то олімпійських чемпіонів вирощують, виховують не зовсім в умовах міжнародного рівня, якщо говорити про ті спортивні школи, які є, ну, можливо, не в нашому місті, а в областях, в районах, про ті спортивні бази, які навіть сьогодні зайняті, віддані у користування навіть бізнесменам. Як бути з цим? Якщо говорити про матеріальне стимулювання спортсменів, чи є воно? Ви знаєте, я трошки з вами не погоджусь, що сьогодні все покладено і відбувається в спорті завдяки ентузіазму. Да, наша область не позбавлена тих питань актуальних, які існують зі спортивними школами. Вони є притаманні всій Україні. Але якщо говорити про підготовку саме спортсменів високого класу, елітної групи, то це їх і фінансове забезпечення, і матеріально-технічне, я маю на увазі, і інвентар, і організація навчально-тренувального процесу, в першу чергу, це сьогодні є прерогативою Міністерства молоді та спорту, державного бюджету. Тобто влада допомагає зібрати спортсменів на відповідні змагання? На що я хотів підкреслити би, звернути увагу, що саме державний бюджет має займатися тою елітною групою. Завдання регіонального рівня трошки інші. Ми маємо створити умови їм належні, житлово-побутові, фінансово-матеріально стимулювати їх спортивні результати і в період між, будемо так говорити, між зборами в складах збірних команд України створити тут, на місцях, належні умови і базами, і з належним спортивним інвентарем. Якщо говорити про підтримку зі сторони Херсонської обласної адміністрації, обласної влади, то на сьогоднішній день існує такий, на мій погляд, потужна система мотивації. Виплачуються обласні стипендії, одноразові винагороди за результати на офіційних міжнародних змаганнях спортсменам і їх тренерам. Сьогодні вирішується питання про встановлення, про створення команди резервного спорту. Це фінансова підтримка молодих спортсменів до 23 років. Якщо говорити про забезпечення
інвентарем, то от буквально сьогодні на сесії обласної ради буде розглядатись питання. В проєкті змін до обласного бюджету передбачено 4,4 мільйона додаткових коштів на сферу фізичної культури і спорту. Ці питання пройшли всі погодження на рівні депутатів, профільних комісій. І сьогодні, ми сподіваємось, будуть прийняті такі рішення. Це капітальні видатки на наші центральні спортивні об'єкти, школу вищої спортивної майстерності. Це і на придбання 1,3 мільйона передбачається, на придбання спортивного інвентаря і обладнання 6 обласних спортивних шкіл, які фінансуються за рахунок обласного бюджету, і ряд інших таких стимулюючих факторів. Хотів би підкреслити, що в цьому році вперше за роки незалежності України місцевою владою було прийнято рішення, обласною владою, про виплату разових винагород спортсменам, які саме здобули ліцензії, у розмірі на загальну суму 250 тисяч гривень. Ті люди, які отримали право участі в Ріо-де-Жанейро, отримують від 38 до 19 тисяч. Це ті, які дають Херсонській області консолідований залік. Тобто не лише нову форму і спортивні рюкзаки. Абсолютно. Зрозуміло. Чи вистачає оцих всіх бюджетних коштів дійсно на те, щоб задовольнити всі потреби спортивної сфери? То маю на увазі ще й райони. Давайте про них не забувати, тому що у Херсоні справи зі спортом порівняно із районами ще більш-менш. Так? Та ви абсолютно праві. В основному всі результати спортивні, всі спортивні здобутки – це результат роботи саме закладів спорту обласного рівня. За виключенням, хотів би сказати, міста Нова Каховка. Адже із 8 спортсменів, дві представниці, це міста Нова Каховка. Анастасія Павлова, стрільба із лука, і Новожилова Ірина, легка атлетика. А стосовно розвитку в районах, так, є певні проблеми. Хоча кожен район має по одній мінімум спортивній школі або дитячо-юнацькому клубу фізичної підготовки. В Генічеському і Сюрюпинському районі по дві, і в Новій Каховці по дві спортивні школи. Але ті бюджетні видатки, які сьогодні передбачаються на утримання цих закладів і взагалі на сферу спорту, на жаль, їх недостатньо. Із 37 мільйонів, які в минулому році потрачені на спортивні школи, дуже значний відсоток – це видатки на утримання, фактично на заробітну плату, енергоносії. Кошти, які виділяються на спортивні заходи, тобто підготовку і участь у змаганнях, на спортивний інвентар, на жаль, дуже це незначні кошти. Тому на сьогоднішній день ми ведемо роботу по тому, щоб удосконалити це фінансове матеріальне забезпечення закладів. Адже спортивна школа – це основа тих результатів, тієї вершини, про яку ми говорили на початку нашої розмови. Погодьтеся, що у деяких видах спорту ми дійсно могли б займати першість неодноразово, якщо б правильно до цього підходити, розвивати її. Наприклад, веслувальний вид спорту, адже ми живемо на річці, на Дніпрі, але та спортивна база, де можна здобути певні вміння, навички, вона дещо непридатна сьогодні для користування. Ви маєте на увазі школу вищої спортивної майстерності? Дійсно так. На сьогоднішній день це не ідеал, це не сучасний стандарт, але ті кроки, які робимо сьогодні по її вдосконаленню матеріально-технічному, я маю на увазі і капітальні видатки, і спортивний інвентар, дають нам підстави, що скоро у наших спортсменів елітної групи будуть нормальні, сучасні умови для підготовки. Але знову ж таки підкреслюю, що на тому рівні, на якому знаходяться ці спортсмени вже в вищій категорії, це прерогатива державного бюджету, Міністерства спорту. Наше завдання – більше дитячо-юнацький резервний спорт, підготувати матеріал для того, щоб там уже з ними працювали фахівці, будемо говорити, вищої групи. Сьогодні говоримо не лише про спортсменів елітної групи, не забуваємо про наших маленьких спортсменів, дитячий, юнацький спорт, адже тут також і вже відповідно у школах створюються відповідні умови, частенько відкриваються все нові спортивні майданчики, ми про це чуємо постійно, але, знову ж таки, це кошти батьків здебільшого, не лише бюджету міського, наприклад, і обласного. Ви знаєте, знову ж таки, трошки не погоджуюсь з вами, що це здебільшого кошти батьків. Кошти батьків дійсно спрямовуються саме на матеріально-технічне забезпечення, на придбання форми, інвентарю, але не завжди і не скрізь. В основному, в переважній більшості своїй, спортивні заклади, які на бюджетному фінансуванні, вони отримують необхідний мінімум для того, щоб повноцінно функціонувати. І сьогодні за рахунок батьків, можливо, окремі виїзди на змагання, окреме придбання спортивної форми, це якщо ми говоримо про обласний центр.
Якщо говорити про райони, знову ж таки, то там ця проблема існує більш гостро, і сьогодні її необхідно вирішувати. Але добре, що ви про це знаєте, знає начальник управління, знають відповідні спеціалісти, які бувають у районах, і це все відслідковується. Тому будемо сподіватися, що зовсім скоро спорт перестане бути десь там на задвірках разом із культурою освіти. І так, працюємо над цим. Тому перейдемо, власне, до приємностей, які чекатимуть на мешканців нашого міста та області вже завтра. Які заходи передбачені адміністрацією у День фізичної культури та спорту? Ви знаєте, один із заходів такого урочистого формату, він вже відбувся вчора. Відбулася в обласній адміністрації зустріч голови обласної адміністрації, голови обласної ради з учасниками Олімпійських ігор, з їх тренерами, ну і фактично з фізкультурно-спортивним активом нашої області. Було відзначено досягнення спортсменів наших, вручено окремі нагороди, відзнаки. Тому вчора таке відбулося конструктивне спілкування, своєрідне підведення підсумків і обговорення планів на майбутнє. Якщо говорити про заходи, то, на жаль, змушений констатувати, що той центральний захід, який планувався завтра в місті Херсоні, да, обласною адміністрацією, ми мали провести в парку Херсонська фортеця великий спортивний фестиваль під назвою «Чеснофест», який включав в себе комплекс спортивних змагань, розважальних заходів з різних видів спорту. Але парк зараз готується до Дня міста. На жаль, да, на сьогоднішній день готується до Дня міста, і ті роботи, які ведуться, не дають змогу нам якісно і ефективно провести цей захід. Тому за домовленістю з містом, погодивши, звісно, це з керівництвом обласної адміністрації, переносимо ми цей захід на 18 вересня. Ну, фактично, на наступну неділю. Я, користуючись нагодою, запрошую всіх мешканців міста, області прийти на цей захід і подивитись, підтримати його учасників. Що стосується в районах області, то на рівні доручення голови обласної адміністрації передбачено у кожному районному центрі, місті обласного значення, такі своєрідні фестивалі, спортивно-масові, фізкультурно-оздоровчі заходи з залученням провідних спортсменів, еліти спорту, з відзначенням їх, різноманітним відзначенням. Тому ми знаємо, що в кожному районі відбудеться такий захід, він буде масовим і, я сподіваюся, ефективним. Ну, головне, що цей день не залишиться непоміченим херсонцями та мешканцями області. Тому долучайтеся, навіть якщо ви зранку завтра зробите зарядку, це вже буде говорити про те, що ви не байдужі до фізичної культури та спорту. Будьмо міцні тілом і сильні духом. Спасибі вам величезне за те, що завітали до нас сьогодні зранку. Я нагадую, що гостем нашої ранкової студії був Юрій Семченко, начальник управління з питань фізичної культури та спорту Херсонської обласної державної адміністрації. До нових зустрічей. Дякую вам. До нових зустрічей.